В тимчасово окупованому Мелітополі пролунали потужні вибухи, після чого в районі захопленого окупантами заводу «Автоколір Лит» піднявся чорний дим. Про це пише міський голова Іван Федоров у Телеграм. Зазначається, що все місто почуло потужні вибухи приблизно о 18:30. Посадовець зазначив, що деталі бавовни уточнюються. А згодом Федоров повідомив, що жителі Мелітополя фіксували чорний дим на західному виїзді з міста в районі захопленого окупантами заводу, який ворог перетворив на військову базу.